День вдячності – вшанування найхоробріших синів і дочок України. Це день, коли ми зупиняємося, щоб віддати належне тим, хто стоїть на передовій у боротьбі з небезпекою. Щороку, 17 вересня, Україна зупиняється, щоб вшанувати своїх рятувальників. Це особливий день, коли ми згадуємо про їхню відвагу та самовідданість. Це день рятівника, день, присвячений сміливим душам, які біжать назустріч небезпеці, коли всі інші тікають. Вони не знають страху, коли йдеться про порятунок життя. Це пожежники, парамедики, працівники екстрених служб, щоденні герої, які ризикують своїм життям, щоб врятувати інших. Вони працюють у найскладніших умовах, часто наражаючи себе на небезпеку. У цей день ми вшановуємо їхню непохитну мужність, їхню непохитну самовідданість. Ми дякуємо їм за їхню невтомну працю та відданість своїй справі. Ми розмірковуємо про жертви, на які вони йдуть, про ризики, на які вони наражаються, і про життя, яких вони торкаються. Їхня робота часто залишається непоміченою, але вона надзвичайно важлива. Ми пам'ятаємо, що кожного дня вони стикаються з небезпекою віч на віч, щоб інші мали шанс жити. Їхня відвага та самовідданість заслуговують на нашу найглибшу повагу та вдячність. Вартові на сторожі – вшанування рятувальників України. День рятівника – це не просто свято однієї професії. Йдеться про дух служіння, який яскраво палає в серцях такої кількості українців. Це свідчення стійкості людського духу, здатності до самопожертви перед лицем негараздів. Ці мужні чоловіки та жінки є основою наших громад. Вони першими опиняються на місці аварії, стихійного лиха чи жорстокого нападу. Їхнє швидке мислення та рішучі дії часто означають різницю між життям і смертю. Мужність під вогнем – надзвичайні вимоги служби у воєнний час. Вони працюють у найнебезпечніших умовах, ризикуючи своїм життям кожного дня. Тривалий конфлікт лише посилив важливість українських рятувальників. Їхня робота стала ще більш критичною, оскільки вони стикаються з новими викликами та небезпеками. Тепер вони працюють в умовах постійної загрози, стикаючись не лише зі звичними небезпеками своєї роботи, а й із постійною небезпекою ворожого вогню. Вони повинні бути готові до будь-якої ситуації, будь-то повітряний наліт чи обстріл. Проте їхня самовідданість ніколи не згасає. Вони продовжують працювати з неймовірною відданістю, незважаючи на всі труднощі та небезпеки. Вони продовжують виконувати свій обов'язок, знаючи, що кожна рятувальна місія може стати їхньою останньою. Їхня мужність і рішучість є прикладом для всіх нас. Вони невпинно працюють, щоб рятувати життя, евакуювати мирних жителів, надавати медичну допомогу. Їхня робота є життєво важливою для тих, хто опинився в зоні конфлікту, та дарувати промінь надії в найпохмуріші часи. Їхня присутність і допомога дають людям надію на краще майбутнє, навіть у найважчі моменти. Видимі та невидимі шрами – психологічний тягар рятувальної роботи. Ці шрами не завжди помітні, але вони глибоко впливають на життя рятувальників. Робота рятувальника має важкі наслідки як фізично, так і психологічно. Постійне зіткнення з травмами, довгі години роботи, безперервний стрес, стресові ситуації – все це залишає свій слід. Кожна місія, кожен виклик, кожна врятована життя – це ще один крок до виснаження. Багато рятувальників борються з посттравматичним стресовим розладом, тривожністю та депресією. Ці психологічні проблеми можуть бути настільки ж руйнівними, як і фізичні травми. Тривожністю та депресією. Вони часто відчувають себе ізольованими, не маючи можливості поділитися своїми переживаннями. Вкрай важливо, щоб ми визнавали невидимі рани їхньої служби. Психологічна підтримка є ключовою для їхнього відновлення. Ми повинні забезпечити їм доступ до психологічної допомоги, якої вони потребують і заслуговують. Це не просто питання добробуту, а й питання виживання, якої вони потребують і заслуговують. Підтримка може включати індивідуальні та групові терапії, консультації та інші форми допомоги. Їхнє благополуччя є надзвичайно важливим не лише заради них самих, а й заради громад, яким вони служать. Здорові рятувальники можуть краще виконувати свої обов'язки і допомагати іншим, а й заради громад, яким вони служать. Підтримуючи їх, ми підтримуємо наші громади, роблячи їх безпечнішими і сильнішими.
промінь надії, слова вдячності та підтримки. У цей день рятівника давайте обдаруємо наших героїв вдячністю та підтримкою, яких вони заслуговують. Давайте подякуємо їм за їхню службу, за їхню мужність, за їхню непохитну відданість захисту інших. Кожному пожежнику, кожному парамедику, кожному працівнику екстреної служби дякуємо вам. Дякуємо за вашу хоробрість, ваше співчуття, вашу самовідданість. Ви є втіленням надії перед лицем негараздів. Ви причина, чому Україна переможе. Історії доблесті. Українські рятувальники в дії. Історії про їхній героїзм безліч. Це і пожежник, який, ризикуючи життям, витягнув родину з палаючої будівлі. І парамедики, які невтомно працювали, щоб врятувати жертв ракетного удару. І рятувальна команда, яка кілька днів шукала тих, хто вижив під завалами розбомбленого житлового будинку. Це не просто історії про надзвичайну хоробрість. Це свідчення незламного духу українського народу. Це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи надія, мужність і співчуття можуть перемогти. Пліч-о-пліч з нашими героями. Заклик до подальшої підтримки. Наша підтримка українських рятувальників не може закінчитися в День рятівника. Ми повинні і надалі стояти пліч-о-пліч з ними. Надавати їм необхідні ресурси та шанувати їхні жертви. Це означає виступати за збільшення фінансування екстрених служб, забезпечувати рятувальників найкращим обладнанням і навчанням, а також надавати їм психологічну підтримку, необхідну для подолання травм, отриманих під час роботи. Майбутнє стійкості України – інвестування в наших захисників. Інвестуючи в наших рятувальників, ми інвестуємо в майбутнє України. Саме вони допоможуть нам відбудувати нашу країну з попелу війни. Саме вони продовжуватимуть захищати нас, зцілювати нас і дарувати нам надію на краще майбутнє. Давайте забезпечимо їм ресурси та підтримку, необхідні для продовження їхньої життєво важливої роботи. Давайте вшануємо їхні минулі жертви, забезпечивши їхнє майбутнє благополуччя. Спадщина мужності – натхнення для наступного покоління. Мужність і самовідданість українських рятувальників є прикладом для наслідування для всіх нас, особливо для молодого покоління. Вони є взірцями, що демонструють справжнє значення героїзму, співчуття та служіння. Їхні історії про хоробрість передаватимуться з покоління в покоління, нагадуючи майбутнім українцям про незламний дух їхньої нації. Їхня спадщина житиме, надихаючи на незлічені подвиги мужності та співчуття в наступні роки. Єднання у вдячності. Нація єдина зі своїми рятувальниками. У цей день рятівника давайте пам'ятати, що всі ми взаємопов'язані. Безпека та благополуччя кожного українця тісно пов'язані з мужністю та самовідданістю наших рятувальників. Давайте стояти разом, єдині у своїй вдячності та підтримці. Давайте вшануємо їхню службу не лише словами, а й діями, які демонструють нашу непохитну відданість їхньому благополуччю. День для роздумів, майбутнє для миру. День рятівника – це не просто день святкування, це день для роздумів. Це час подумати про крихкість миру, важливість єдності та незламну силу людського духу. Давайте використаємо цей день, щоб підтвердити нашу відданість побудові майбутнього, де героїзм рятувальників буде відзначатися не на полях битв, а в мирний час. Давайте працювати разом, щоб створити світ, де їхня мужність буде потрібна менше ста, а їхнє співчуття буде цінувати.